зробив таке повідомлення про те, що в окремих містах, селищах, населених пунктах Луганщини неможливо проводити вибори. Це начебто пояснюється безпекою, яка тут не ризикує власною свободою. Ви не пускаєте українців! Господи, поліція, не стидно вам! Ганьба, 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 ганьба! Обраним і обраним – це наше конституційне право. Я повідомляю, що тут є представники різних партійних напрямків, громадських організацій, просто мешканці Сєвєродонецька, Лисичанська, Попасної, будь-яких населених пунктів. Тобто цей захід не є організацією або піар-компанією якоїсь одної партії або організації, або ще якоїсь компанії людей. Я буду модератором, так би мовити, на цьому нашому заході, для того, щоб ми пройшли, провели його культурно. В окремих містах, селищах, населених пунктах Луганщини неможливо проводити вибори. Це начебто пояснюється безпекою, яка тут може...